Залізниця планує цього року запустити ще кілька нових потягів до європейських міст. Про це в ефірі одного з українських телеканалів заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. За його словами, наразі можна говорити про перспективні маршрути до Угорщини та Словаччини. Водночас він повідомив про необхідність підготовки антикризового плану дій стосовно реформ Укрзалізниці. З грудня до Польщі курсує потяг за маршрутом Київ-Львів-Перемишль. Наразі компанія має намір запустити інтерсіті ще до одного польського міста.